Для когось сміття, а для нього важливі речі. Черкасець Владлен Августинович працює в стилі стімпанк 2 роки. Склеює необхідні деталі з того, що знаходить на місцевій барахолці. Ось це від годинника старого радянського. Ці трубочки від душу. Це трійник сантехнічний. Це ланцюги від велосипеда. Перші роботи автора стали окрасою одного із черкаських закладів, власником якого є син чоловіка. Пару раз бачив по телевізору. Бачив такі вироби декілька разів по телевізору і в інтернеті. А коли син відкрив вайб-кафе, запропонував йому створити щось подібне. Спробував. А потім мені сподобалось і далі цим займався. Тепер стімпанківські роботи прикрашають і оселю самого майстра. Кожен виїб рухається та світиться. Справжній череп ведмедя. У нього не вистачало зуба, я його вставив. Це від фотооб'єктива, труби, шприці, масльонки, плюс підсвітка. Якщо я увімкну його, він буде світитися. За створенням таких речей Владлен може просидіти годинами, говорить його дружина Ірина. Сама жінка – неабияка прихильниця творчості чоловіка. Коли він зробив світильник, я прийшла на 2-й поверх і зрозуміла, що потрібно робити ремонт під цей світильник, тому що захотілося, щоб усе це засяяло, заграло в цьому стилі. Серед улюблених робіт Ірини – ось ця харизматична парочка. Жінка каже, це своєрідний шарж на їхнє подружжя. Це щось таке юне, щось таке душевне. Вона, може, і проста. І створив її чоловік дуже швидко, але вона мене дуже надихає. Ми навіть коли сваримося, я завжди жартую. Якщо ми будемо розлучатися, я це з собою заберу. Ідея – це лише фантазія самого автора. Яку деталь куди додати, зачасту підказують самі руки, говорить майстер незвичайних речей. Я скупляю те, що мені подобається, те, що можна відновити і друге життя йому дати. Потім накидаю купу і приблизно собі уявляю, який вигляд воно матиме. Інколи дружина пропонує щось цікаве. Друзі та знайомі замовляють подібні роботи. У майстерні чоловіка багато цікавих старих речей. Деякі з них можуть довго лежати на полиці чи у валізі. Проте рано чи пізно вони все одно отримують друге життя та стають окрасою оселі. We'll be right back.